وشكرا لما لا بد له ان ياتي. Він приїхав до Києва, аби своєю творчістю підтримати українців. Переконаний, його поезії будуть зрозумілі народу, який нині змушений жити в умовах війни. Я приїхав висловити солідарність народу, який страждає так само, як і народ Сирії. Адже і в Сирії, і в Україні Путін воює проти народу. Фараж Ахмад Байрагдар розповідає, 1987 року він був заарештований сирійськими спецслужбами. Його підозрювали в опозиційній діяльності. У Сирії тоді це вважалося злочином. Цикл поезій «Дзеркала відсутності» автор створив саме під час ув'язнення. Ці вірші я писав протягом 3 років. Сьогодні я читаю обране, те, що, на мою думку, немов дзеркало, відображає мою присутність тут серед вас. Аби слова поета, написані сирійською мовою, були зрозумілі київській публіці, лунає синхронний переклад. Дякую за те, що має відбутися. Наскільки я розумію, це опозиційний автор, який перебував у ув'язненні, і будь-яка людина, яка пережила схожий досвід, була репресована певним режимом, вона, звичайно, її переживання торкаються. Це все пов'язано, і кожен може знайти якусь відпущену або якийсь релевантний для себе коментар з іншої сторони. Віолончель, гуцульська скрипка, флейти, вірші сирійського поета лунають під музичний супровід. Це створює особливу атмосферу вечора, наповненого поезією. За те, що розчиняється в тиші і ніколи не повертається. Євген Онопрієнко, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.